Вітаю, друзі! Наша знімальна група зараз знаходиться у Києві. Це Поділ. Ми зараз на вулиці Новоконстянтинівській. Тут сталася аварія за участю двох транспортних засобів, а саме автомобіля «Шкода» та мотоцикл «Сузуки». На жаль, з водієм двохколісного нам не вдалося поспілкуватися. Сказали, що його забрали до лікарні без свідомості, з вигляду чоловіку приблизно 25-30 років. Але на місці аварії ми поговорили з керманичем «Шкоди», який переповів свою версію цієї автопригоди. Каже, що завчасно увімкнув поворот направо, тому що хотів заїхати на АЗС і в якийсь момент отримав удар у праву частину. Каже, що у дзеркалах взагалі не було на горизонті видно мотоцикліста. Від цього удару мотоцикл відлітає в дорожній знак, ось як ви бачите, зігнутий аж. І далі вже приземляється на асфальт. Як я вже говорила, мотоцикліста забрали до лікарні без свідомості, а з вигляду йому 25-30 років. На місці працює поліція, зараз чекають слідчу оперативну групу, аби з'ясувати, хто все ж таки порушив та спричинив цю автопригоду. До слова, хочу сказати, що водій має якесь відео з реєстраторів, я так зрозуміла, що йому вже хтось надіслав, що начебто цей мотоцикліст вже на дорозі якось маневрував та підрізав інші автомобілі. Ми обов'язково теж візьмемо це відео, аби ви побачили його у сюжеті. Також хочу сказати, що аварія сталася, як ви бачите, поблизу АЗС. Тут є відео нагляд. І прийде вже слідча оперативна група. І, я думаю, буде зрозуміло, хто все ж таки порушив. В салоні автівці був лише водій. Хочу сказати, що чоловік трішки в шоковому стані, тому що сказав, що за 13 років стажу, то його перша аварія, і якось йому не по собі. Він сильно перелякався, тому що побачив, що мотоцикліст був, як я вже говорила, без свідомості. Пошкодження на автомобілі, ось бачите, відірвався бампер, вмятина така невеличка, а також спущене колесо. Я помітила у салоні дитяче кріселко, але чоловік сказав, що, на щастя, дитина з ним в салоні не їхала. Йду, покажу вам, які пошкодження у двохколісного. Повністю побита передня частина, як ви бачите. Достеменно мені невідомо, з якими саме травмами забрали чоловіка, тому що я поспілкувалася з поліцією, то вони кажуть, що вони приїхали вже після того, як медики шпиталізували водія мотоцикла. Але ось водій «Шкоди» розповів, як я вам вже говорила, що чоловік був без свідомості і, каже, візуально видно, що була в нього переломана нога якось не в ту сторону, скажімо, неприродньо була. Ми залишаємося на місці, також дочекаємося слідчу оперативну групу, обов'язково візьмемо відео, аби потім показати у сюжеті, або ж це відео з камер спостереження ви зможете побачити на нашій інстаграм-сторіночці, до речі, підписуйтесь, це magnolia.tv. Більш детальніше о 19:00 на телеканалі «ЧПІНФО». Будьте обережними!